центрального захисника із Хорватії, 26-річного. Ну і ви бачите, яким чином все закінчується зараз. Дуже легко, просто Динамо забиває, причому Андрій вклав зараз всю силу у цей удар, залишившись сам на сам із правим кутом воріт університетів відносно себе. Ось дивимося ще раз. Тут же все було зрозуміло, голкіпер був поза грою і дуже швидко розіграли стандарт Динаміці. Перед цим суддя не дозволив, а тут дозволив. І так хитро Антуниш з лівої віддав на Буяльську, Віталій нібито так вздовж вратарського. А водночас, що цікаво, Ніколай Каланчай.